Б Польща, В Білорусь. Ну ми ж не надо. Хоча ми ж ще десь. Ну, захищати. Друге запитання. Зараз витягнути білет. Яким морем умиваєте? Б, Волосся, Чубинський. Давайте, ми вдвох там їхали. На який? Грошовий купюри. Шостий. Б. Ви подивіться уважно. Унітарна держава або федерація. Це така невелика інтелектуальна гра на знання із основних історичних дат, ну, все, що стосується незалежності України і країни в цілому. Тому це, власне, от, перевірка на любов до єдиної незалежної демократичної України. В принципі, вопроси не очень так сильно такі сложные. Вот, ну, довольно такі інтелектуальні, то есть довольно интересные. Если честно, я сам половину не знал, так вот теперь точно буду вже знати. Наша громадська організація «Народний фронт молоді» вітає всіх українців, всіх громадян нашої держави з великими святами. Це з Днем прапора України, який відбудеться 23 серпня, та з Днем незалежності України з 24 серпня. Це видатні дати, оскільки наша держава повинна завжди бути незалежною. І ми маємо надію, що в майбутньому жодна держава, жоден агресор не буде зазіхатися навіть в думках на нашу незалежність, на нашу державу. Зі святом!